Тимошенко, назва України сидить в армії у Україні. Тому, якщо є такі люди, особисто я теж за Україну, я за Україну з кінця 10-го року на боротьбі. І якщо мене запитують, я а доля цієї людини залежить від того, якщо ця людина боліває за Україну, і якщо це яку боїться не тільки ваші антинародна влада, але її бояться, чому її заторили в лікарню, в тюрму, чому її заторили. Я з нею спілкувалася особисто, я на кожній акції її підтримую. Немає рівних її в країні, тому бояться всі її. Вона за нашу Україну.